Якщо напередодні атмосферні фронти лише зачіпали Черкащину, надсилаючи осередки грозових хмар та локальні зливи, то у середу, 21 липня, холодний фронт перетне територію нашої області з південного заходу на північний схід. Повідомляють на сторінці Черкаського обласного гідрометцентру. Це зумовить скрізь помірні дощі у супроводі грози посиленого північного вітру. Також наголошують синоптики, в денні години у Черкасах та більшості районів області можливі сильні зливи та град. Ніч ще залишиться теплою біля плюс 20, але в день почне. Неться надходження прохолодного повітря. І температура навряд чи перевищить плюс 25, плюс 27. У четвер, 22 липня, буде вітряно та прохолодно. Дощі поступово припиняться. За попередніми оцінками, саме з цього дня можна чекати на послаблення небезпечних явищ, проте з посиленням північних вітрів продовжиться надходження більш прохолодного повітря, тому денні температури не перевищуватимуть плюс 26, ночі лише 12-17 плюсових градусів. Ковток свіжого повітря дасть змогу нарешті перепочити від спеки. Дощі погіршать умов для проведення збирання ранніх хлібів пригальмують темпи жнивної компанії, проте покращать вологозапаси ґрунту та умов вегетації пізніх сільськогосподарських культур.